України вирішує, коли саме запроваджувати жорсткі карантинні обмеження, чи в грудні, чи вже з 2 січня. Саме із приводу дат триває дискусія із фахівцями, але локдаун буде 100%, так зазначає Данілов. І ми вітаємо в нашій студії наших гостей. Давайте з вами розпочнемо все-таки бути чи не бути локдауну. І коли, чому вагаються? Катю, прошу. Чому вагаються? Катерина Одарченко. Да. Ну, дивіться, я думаю, що в першу чергу від уряду чекають передбачуваності, да? Тому що якраз уряд має забезпечувати що? Економічну стабільність, да? І відповідно має бути передбачуваним. Мені позиція така, що локдаун точно буде, але не зрозуміло, з якої дати і в якій формі, ну, це пахне не те, що непередбачуваністю, а просто тотальною кризою, як для бізнесу, да, який реагує на це найбільш, да, динамічно, так і для нанятих працівників насправді, да, і для бюджетників, для яких це значить, відповідно, або там неотримання заробітної плати, да, і так далі, і так далі. В той самий час людям вже не пояснюють, знову ж таки, які будуть компенсатори. Ну, припустимо, попрацюй зараз, аби там не працювати в локдаун. Чи організуй там максимально дистанційну доставку там певної їжі. Тому, знову ж таки, як на мене, це рішення, яке ще не народилося, погане своєю непередбачуваністю і, знову ж таки, ну, ігноруванням економічних потреб нашої країни. Цікаво, чому так? А як же зустрічне бажання і необхідність йти на компроміс? А як же пошук якоїсь спільної точки в цьому всьому? Катерина? Дивіться, я думаю, що у нас в цілому хибна логіка, ну, роботи Міністерства фінансів і в тому числі профільного комітету, тому що ця логіка направлена виключно на фіскалізацію. Ну, простими мовами, це як більше забрати з податків, ну, власне, більше, і цим наповнити державний бюджет. Я от відкрила структуру державного бюджету на 2021 рік. Ну, там же ситуація дійсно, ну, катастрофічна. Да? Тобто в нас глобальний дефіцит. Ми маємо його перекривати зовнішніми зобов'язаннями, а відповідно кредитом перекривати свої кредити. Да? І те, що пропонують слуги народу, вони пропонують почати друкувати гроші. Ну, але, знову ж таки, гроші, які нічим не засновані, да, вони нічим не підтверджені. Це ж просто говорить про інфляцію і в цілому нездорові процеси всередині країни. Що мало бути? Мало бути, відповідно, пропозиції по стимулюванню розвитку економіки. Ну, дивіться, зараз є там попит на засоби індивідуального захисту. Ну, очевидно, він є. Чому не надавати, припустимо, ті самі дешеві кредити на створення підприємств по засобам індивідуального захисту. Да? Ми багато таких засобів імпортуємо. Військовий бюджет, знову ж таки. Катерина, ви знаєте, от я пам'ятаю, до березня минулого року 2 гривні коштувала маска в аптеці, а зараз менше 10 не знайдеш. Так. За маржу у 8 гривень на одну штуку, мені здається, можна скластися і будувати ці фабрики. Мілко мислити, дуже мілко. Верховна Рада закупила маски для депутатів Верховної Ради 500 тисяч гривень плюс. Тому ваші 2 гривні, ну, вибачте мене, 500 тисяч гривень. Дивіться, я маю на увазі, ну, не конкретну маску, я маю на увазі будь-яку сферу, в якій є державне замовлення, припустимо, оборонна сфера. Там ми не виробляємо в Україні патрони, да? Ну, там лише там певних категорій там, травматичних. Да? Знову ж таки, завод по будівництву патронів, це там, ну, трошки більше 10 мільйонів доларів. Це невелика інвестиція, яка, ну, власне, може існувати, на яку є державне замовлення. Тому ще раз, як на мене, оця от просто спосіб фіскалізації зараз є недоречним, те, що стосується нових методів контролю саме ФОПів. Друга ситуація, слуги народу не розуміють реально, скільки ФОПи платять, тому що вони платять свої там 6%, да, і це, ну, м'яко кажучи, не 8 тисяч гривень. Можливо, пані Третьякова ніколи не працювала в бізнесі, да, але, ну, мам, варто це знати. Вона заявляла, що ФОПи не платять більше там 8 тисяч гривень на рік. І третя ситуація. І третя ситуація, в таких, ми ж, ну, якби не дивимося на, власне, інші законопроекти, які от, ну, зараз розглядаються, припустимо, там, 4353, да, вони державним корпораціям дають монополію, припустимо, Укрпошті на міжнародні посилки. Тобто, в період, коли люди купують різні товари за кордоною, депутати хочуть надати монополію саме Укрпошті. Катю, але... І що цікаво, даючи дотації державним підприємствам, які не досить ефективні.
країні. Так нехай краще цю частину державного бюджету, от знову ж таки, якщо подивитися по структурі державного бюджету, да, на економічну діяльність направлено лише 10%. А мають бути дотації для розвитку внутрішнього виробництва, що дозволить нам виходити, власне, ну, на певні показники. Це, до речі, запитання, чому саме так відбувається. Але ви згадали Галину Третьякову. І російською, і українською. І англійською непогано. І англійською, до речі, і англійською в тому числі. Ну, дивіться, я вважаю, тут концептуально по мові є одна доктрина. Можна стимулювати розвиток мови і культури лише пряником. Тобто надавати навпаки більше можливостей для тих індустрій, які, ну, розвивають нашу культуру, тобто, мову. Тобто як було, наприклад, в радянський час, коли вчителям російської мови і літератури платили на 15 чи 30% більше, ну, але була більша зарплата. Цих методів багато. Насправді, ну, от, припустимо, створення культурного фонду, да, це ж теж, ну, хороший метод. Погано, що там теж є корупція, да, на закупівля реквізиту для якихось фільмів, які ніхто не бачив. Хороша була ідея, але виконання підкачало. Культурний фонд – це, ну, хороша історія. Тобто ти діяч в сфері культури українською мовою, отримуй, будь ласка, грант на свою роботу. Я думаю, що ви, Олексію, мені навіть більше з цього приводу можете розказати. Да? Стимулювання розвитку театрів, да? Надання, припустимо, для театрів певних місць там, за, ну, безкоштовну оплату, да? Чи там, за 1 гривню оренди. Тоді люди, відповідно, будуть, чи для етнокафе, знову ж таки, надання найкращих місць з, ну, місцевого фонду і так далі, і так далі. А якщо ми говоримо про постійний примус, розумієте, ну, ми ж, на щастя, живемо не в авторитарній державі, да? І ми можемо, ну, нагадати, до чого примус, да, приводив, до трагічних подій, в тому числі, там, да, які нещодавно, от ми пам'ятали, да, День Голодомору і так далі. Тому, знову ж таки, виключно стимулюванням. Це, насправді, у всьому. Так само і з лобізмом підприємців. Якщо і стимулювати, що зареєструється, реєструйтеся, що ви лобісти, і ходіть, будь ласка, на комітети, вас обов'язково вислухають. Повірте, ми тоді оцей напал, да, і оце отаке агресивне протистояння будемо видаляти. Знову ж таки, стільки, скільки Російська Федерація інвестує в гібридну війну в Україні, мені здається, що це лише буде от на противазі, ну, знову ж таки, діяти негативно. І третє, це ж фіксувати тоді, ніяк, конкретним неможливо. Законом і конкретним 16 січня. Да, у мене просто до Ростислава. Тому щас... неможливо фіксувати, ну, да, насправді. Січні 19-го року. Катерина. Попередній рік. Дивіться, я думаю, що проголосують, бо від цього залежить в тому числі отримання і кредитів. А це буде чергове засідання, чи можливо навіть позачергове? Я думаю, позачергове, і вони максимально акумулюють якраз тих, хто з якихось причин знаходиться на самоізоляції. Мені здається, це зараз дуже зручна позиція теж для депутатів, які планують в майбутньому зі «Слугою народу», ну, скажімо так, прощатися і шукати собі там певних нових донорів. Нові депутатські групи там, можливо, створювати, виходити з фракції, вони не будуть голосувати. Знову ж таки, ну, от структура цього бюджету, найцікавіші цифри. Ну, дивіться, 12% обслуговування держборгу, ну, це колосальні цифри. 12% громадський правопорядок, судова влада. До речі, от я спілкувалася з працівниками судів, у них зараз немає грошей на опалення, на зарплата. Марки немає, і на марки, да, і на марки, да, просто немає грошей на марки. А я нагадаю, 12% бюджету, да. Ну, прошу, так? Якщо ми говоримо про, знову ж таки, охорона здоров'я 11%, тобто менш важлива, ніж суди. А яка суди. Сума? От Степанов зараз каже, що треба на Новий рік 296 мільярдів, що саме стільки буде писати, ну, міністерство. Дивіться, міністерство просто бере, я думаю, з частини 2-4% на соціальний захист і з частини 11% на охорони здоров'я. Але, дивіться, 0,3% на житлово-комунальне господарство. Що це значить? Це значить про те, що люди, знову ж таки, яких немає там утеплених будинків, да? Катастрофічна стан комунікацій, да? І ті міста, які не можуть за свій бюджет це поновити, а погодьтеся, не всі міста це можуть поновити, у них буде просто катастрофа. Те саме з освітою, на яку скоротили фінансування, те саме з охороною навколишнього середовища, а це, читайте, знову ж таки, хвороби. Здоров'я. Це хвороби, да? Тому що це ж, ну, так абстрактно звучить, екологія. Але екологія, припустимо, там, в Кривому Розі, в Дніпрі, в Дніпродзержинську, в Кам'янському зараз, да? Це, ну, власне, те, що викликає хвороби. Да? Тому структура цього бюджету, ну, от мені глобально не зрозуміла, да? І знову ж таки, мені не зрозуміло, чому ті галузі, які начебто фінансуються нормально, як оборона і робота суддів, там просто от фізично, от у суді клерк заробляє, там не судді, а клерки, ті, хто роблять роботу, 4 тисячі гривень.
Ну, тобто, да, і потім ми говоримо про якісь там от високі речі, інновації, да, у нас дійсно немає марок, да? Ну, то може щось там в бюджеті розподіляється потім не так, да? І в мене отут, ну, власне, великі питання. Але чому ризик? От про що говорить Євгенія Кравчук, що доведеться йти на компроміси, чи, можливо, буде щось не досить якісним? Де ці ризики? Що буде неякісним? Ви бачите, пане Юрію? Ну, це тренд «Слуг народу». Вони постійно заявляють, буде неякісне, потім дороблять. Це таке, так. Це вже психологічний генокод. Це генокод. Ми робимо неякісно, потім дороблять. Тільки ми розуміємо, що ті, хто зробили неякісно, вони потім якісно не зроблять. Настав час уряду національного порятунку об'єднувати сили, формувати повноцінну владу і вперед. Ну, дивіться, неякісно це чому? Це значить переписати бюджет минулого року, так. Розрахуватися зовнішніми кредиторами там, да, і не забути про силовий блок, тому що люди можуть повстати. Да? Угу. Але якщо говорити знову ж таки про системні рішення, припустимо, охорона здоров'я недофінансована. Яке системне рішення? Вводити страхову медицину. Про це зараз лише розмови, але ніяких якісних документів з цього приводу немає. Знову ж таки, ну, те саме, що ми говорили про внутрішнє виробництво. Да, про нові, можливо, торгові союзи, знову ж таки, про що зараз не йде в цілому мова. От чому нам не вести перемовини про експорт нашої продукції в Африку? Ну, це хороший ринок, да, там наша продукція потрібна. Я би хотіла, щоб ми просто хотіла на конкретні цифри. Ну, я от просто прочитала фінзвіти, вони є на сайті, можна скачати. От Укрзалізниця, вона звернулася після останнього фінзвіту і сказала, що їй потрібно виділити 7,1 мільярда для компенсації того, що вона витратила на пасажирські перевезення. Ну, їм ще не виділили 7,1 мільярда. Вони кожен раз це пише. А Укрпошта отримала 713 тисяч гривень, 713 тисяч гривень дотації за 2019 рік. Тому говорити про те, що ці підприємства, як на мене, вони спеціально занижують свої податки, виводять ці державні гроші через там методи, ну, зрозумілі всім, пишуть собі великі зарплати, що вони там ефективні керівники цих державних підприємств. Спостережні ради дуже ефективно працюють. А потім ще й вимагають з держави більше 7 мільярдів. А дотування? То дотуйте, будь ласка, з вантажних перевезень, да, чи там Укрпошта теж нехай з зарплати Смілянського дотує цю роботу, а не ще з держави, ну, ці соки, власне, випивати. Ви знаєте, є з держави і з громадян, тому що коли ти користуєшся Укрзалізницею і тобі постійно аргументують або пояснюють, чому зростають ціни на квитки, а вони зараз далеко не дешевими є. І вони кажуть, що ну, нам же ж потрібно покращити сферу послуг, нам потрібно, щоб вам комфортно було їздити. І все одно виявляється, потрібно скільки, ви Катю сказали, 7 мільярдів? 7,1 мільярдів, да. Для того, щоб компенсувати пасажирські перевезення. І в Інтерсіті квиток вартує от десь $30, да, якщо брати, ну, до Дніпра, припустимо. Угу. Да, Київ-Дніпро, так? Київ-Дніпро, ну, якщо брати перший клас. І так само от я їздила по роботі між Лондоном і Единбургом. 10 євро, теж, да? Теж 30-35 доларів подліци, десь буде в перерахунку. Да. Мені абсолютно не зрозуміло, це, знову ж таки, ціноутворення. І це при тому, при всьому, що рухомий склад пасажирський не майже не оновлює. Давайте Катерині дамо можливість. Прошу. Дивіться, я б тут розділяла, якщо там завершити тему ФОПів. Вони ж за що борються? За те, що людина, яка торгує на ринку, якщо вона вчасно не організує там собі РРО, да, в будь-якій формі, то на неї буде платитися штраф. Людина, яка працює на ринку, а давайте будемо відвертими, що багато людей, які були там інженерами в Радянського Союзу, ну, адаптувалися і пішли працювати на ринок, і, до речі, їм цей стаж трудовий ніхто не зарахував в державі, да? Вони бояться, що до них будуть приходити податківці, які будуть, ну, там, на них фейкові штрафи писати і, відповідно, потім, ну, брати хабарі. Ну, на жаль, є така практика, і вони проти цього вийшли. Є друга, і вони лобіюють свій інтерес, тому що бачать цьому ризику. І це нормально, що вони як група лобіюють свій інтерес. Є інша група, вона називається група за детінізацію. Там асоціація аптек, асоціація імпортерів техніки, асоціація там СТО, да,
Тобто в них інші аргументи. Вони кажуть про те, що чекайте, нам потрібні касові апарати, тому що якщо ви купуєте техніку, на неї має бути відповідна там гарантія. Якщо купуєте ліки, на них має бути відповідний чек і так далі, так далі. Вони лобіюють в хорошому сенсі свої інтереси і спілкуються з тим самим там Гетьманцевим. Да? І саме тому я вважаю, що у нас це має бути відбуватися не лише в акціях протесту вуличних, але прийняттям закону про лобіювання, коли кожна ця група має право прийти на комітет, подати свої пропозиції, бо вони є учасниками того процесу. Друге питання з приводу Кривого Рогу. От в мене там є знайомий активіст Артем Панасенко. І от він має абсолютно раціональні, знову ж таки, вимоги від містян до центральної влади. Вони кажуть, ми платимо величезні податки, в тому числі, припустимо, екологічний податок. У нас в місті велика захворюваність на онкологію. Ну, на жаль, тому що це промислове місто. Чому наш екологічний податок не повертається, принаймні, там, в левовій долі, до міста Кривого Рогу на спеціальні там програми будівництва нових там госпіталів, нових лікарень, нових там тестувань і так далі, так далі. Це ж природня потреба таких міст, специфічних, цей податок важливіший на початку, розумієте? Природня потреба. Але держава, знову ж таки, намагається якось постійно дати подачку, а візьміть субсидію, а візьміть там якусь подачку, за яку потрібно там боротися, якусь там 1000 гривень. А реальні речі, які можуть таким містам повернути і вирішити їх соціальні проблеми, в тому числі проблеми з медициною, вони не розглядаються. Панове, а от можна підсумувати цю тему із ФОПами пов'язаними? Дивіться, вони ж зазначили, там є ще вигляд, що нічого не відбувається. Там таке є ще поняття, як граничний дефіцит. І він набагато більший, він 270 мільярдів. Тобто є дефіцит, а є граничний дефіцит. Якщо таке поняття є, то відповідно... Я сказав, що то трошечки, то звичайно, то дірочка. Так, але це більше 100 мільярдів, мене це трошки турбує. І знову ж таки, які, окрім зовнішніх зобов'язань, знову ж таки, те, що нам надають, от Польщі, якщо я не помиляюся, надали транш більше 30 мільярдів. У нас там по 700 мільйонів дають транші, 1 мільярд, тобто глобально. Ті гроші, які нам дають для країни, воно так звучить, там мільярд, але для економіки країни це практично нічого. І знову ж таки, це кредити. Якщо кредити ризиковані, вони даються під більші відсотки. Далі, де уряд ще хоче брати гроші? Приватизація. У нас в державі 3200 там з копійками державних підприємств. Знову ж таки, приватизація з одного боку. Вони красиво розповідають, що це будуть надходження до державного бюджету, але от ви чули взагалі про успішну приватизацію чи корпоратизацію, окрім там Криворіжсталі, от в цілому за новітню історію, от якісь так глобальні такі надходження до державного бюджету. А як же готель Дніпро, який удачно продали? Це ж має вирішувати. Я думаю, що вони успішно можуть продати, припустимо, Укрзалізницю, або там частину корпоративних, вона ж пройшла корпоратизацію, але це ж наше стратегічне підприємство. Найстрасніше, що вони виставляють, це державні, поки що, державні, можна сказати, монопольні підприємства, які котируються і які затребування. Це може бути машинобудування, це може бути Турбоатом, це затребувана продукція, це може бути Одеський припортовий завод, це затребуване підприємство «Перевалка грузів». Ось оці підприємства, з яких держава може отримувати значний зиск при правильному корпоративному управлінні, і тоді податки підуть і в місцеві бюджети, і в бюджети вищих рівнів. Оце вони хочуть продати швидко. Це взагалі фейкова логіка продавати прибуткові підприємства. Укрзалізниця. А якщо родичам? Дивіться, воно ж, звісно, воно ж продається типу іноземним інвесторам часто, а ці іноземні інвестори можуть бути українцями. Але знову ж таки, в Укрзалізниці вантажні перевезення в Україні одні з найдорожчих в Європі. І найприбутковіші. І вони прибуткові. Вони частково субсидіюють, знову ж таки, пасажирські, але це прибуткове підприємство. От для мене, знову ж таки, абсолютно незрозуміло, як, припустимо, Укрспирт може бути збитковим. В нашій країні в період кризи. Це фейк. Тому вони просто готують ці підприємства, і то я Укрпошту вже згадувала, знову ж таки. Мені здається, що її теж будуть готувати до приватизації частково. Виберуть
молодші напрямки і їх виставлять на приватизацію. Але у всіх країнах якраз на приватизацію і на концесію скидували ті підприємства, які не прибуткові, в які потрібні колосальні інвестиції для власне їх розвитку. Кілька реплік хотів. Доброго дня, мене звати Катерина Одарченко і я запрошую вас долучитися до партії «Національна платформа». Це зробити дуже легко, просто заповніть нашу форму на сайті «Платформа.ін.ua». Знаєте, ми пройшли дуже непростий шлях по реєстрації політичної сили, зібрали 14 тисяч підписів, написали стратегію розвитку держави. Тепер час розбудовувати партію у всіх регіонах. Долучайтеся!